Національному університеті Острозька академія відбулося нагородження лауреатів літературного конкурсу «Витоки». Конкурс відбувається за підтримки канадського мецената Ореста Цапа. Визначили переможців конкурсу у різних номінаціях. Коваль Наталія отримала перемогу у номінації «Поезія». Кращою у прозі стала Войтко Даяна. Усі учасники конкурсу отримали дипломи та матеріальні заохочувальні призи. Вітали та нагороджували лауреатів конкурсу проректор з навчально-наукової роботи Петро Кралюк та український письменник і викладач Олександр Ірванець. Я взагалі вітаю будь-які конкурси, бо це є, так би сказати, унаочнення досягнень. Тобто, коли людина просто пише, це одне, а коли вона бере участь і перемагає, по-перше, це дуже важливо для самої молодої людини, для самоідентифікації, самооцінки. Це дійсно дуже важливо. На вручення призів завітав також і відомий політик Віктор Медчук. Він привітав молодих творців та висловив свою повагу до талановитої молоді. Щось трошки змінюється в суспільстві і знову повертається інтерес до цікавих речей, до поезії, до прози. Просто до оригінальних, цікавих, хороших речей. Учасники задоволені результатами конкурсу і вважають, що це хороший стимул для самореалізації та втілення творчого потенціалу. Я дуже вдячна, що є такі конкурси, бо в нашій країні дуже мало де можуть проявити собі не молоді таланти, це буде голосно сказати, просто люди, які пишуть. Дуже важливо в такому віці, на такому етапі отримувати якесь заохочення. Анастасія Волчук, Олександр Пахальчук, Острозька академія.